на вашу думку, нам безвізовий режим цього року все ж таки не дадуть? Наші шановні європейські партнери під будь-яким приводом відтягують вирішення питання про надання безвізового режиму. Спочатку нам розказували про те, що ми маємо виконати цілий ряд умов. Ми їх виконали. Тепер нам розказують, зокрема, Німеччина і Франція, що вони повинні, перед тим, як надати нам безвізовий режим, вони повинні розробити механізм припинення цього безвізового режиму. Чому вони про це говорять? З однієї причини. Тому що вони нас бояться. Тому що вони бачать, що в Україні переважна більшість людей мають низькі доходи, і що як тільки буде безвізовий режим, одразу всі поїдуть у Європу в пошуках кращої долі. Оце єдина відповідь на питання, чому українцям досі не надають безвізовий режим. Нас бояться, а мільйони переселенців з Азії, які там масові зґвалтування влаштовують, вони їх чомусь не бояться. Це абсолютно правильне питання, тому я вважаю, що якщо нам Європа, і ми вимагаємо, що Україна в першу чергу має захищати власні національні інтереси. Я про це підкреслюю скрізь. Ніхто про нас не подбає, якщо ми не подбаємо про свою власну країну і про себе. Ні Європі, ні Америці, ні Росії не потрібна сильна Україна. Їм потрібна Україна як розмінна монета, де вони вирішують власні питання. Поки ми цього не зрозуміємо, поки ми будемо сподіватися, що нам поможе чи Європа, чи Америка, чи Росія, як це ватники думають, що їм Росія поможе. Нікому не поможе, якщо самі собі не допоможемо. Тому ми повинні поставити Європі дуже так чітко, дипломатично, але наполегливо умову. Або вони негайно надають нам безвізовий режим, або ми повинні припинити дію угоди про безвізовий режим з країнами Євросоюзу. Тому що кожен бомж, кожен терорист, кожен убивця і гвалтівник може через Європу заїхати до нас без будь-якої візи і потім влаштовуватимуть теракти у нашій рідній країні. Тому, якщо Європа не може надати безвізовий режим нам, крайній час, вересень місяць, ми повинні припинити дію угоди про безвізовий режим з країнами Європейського Союзу для того, щоб захистити Україну від хвилі мігрантів, від загрози терористичних актів тощо.